11 лютого 2020 року в Пирятинському ліцеї проведено апробацію тестових завдань зовнішнього незалежного оцінювання із української мови, математики, хімії, біології, української літератури та географії. Апробація проводиться з метою наповнення банку Українського центру оцінювання якості освіти якісними тестовими завданнями. Учасниками апробації стали 56 учасників з 11 та 10 класів Пирятинського ліцею. Адміністрування процедури забезпечено уповноваженими представниками Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, працівниками Департаменту освіти і науки Полтавської області державної адміністрації, Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського, відповідальними за проведення ЗНО Бараболіна та Кравченко та працівниками відділу освіти, молоді та спорту Пирятинської міської ради, педагогічними працівниками ліцею. Проведена апробація тестових завдань дала можливість майбутнім випускникам ознайомитися зі зразками тестових завдань у ЦОЯО, попрацювати з бланками відповідей і спробувати свої сили у виконанні тестів. Учням рекомендовано пройти пробне тестування та відповідально готуватися до основної сесії ЗНО.